1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, раз, два. 1, 2, раз, два, раз, два. 1, 2. Thank you.
чудом не відпускає мене більше ніколи. І я обіцяю, що відпочу сповна через огонь у небесній землі. Я за тобою завжди буду йти. Побачимо світ і пройдемо це довге, наповнене світло, що зуба життя. Общий звук можно поднять? Следующая тема под названием «Почуй». We'll be right back.
Yeah!
Yeah.
Спасибо, Владик. Что нет, за что сюда, иди обратно. Следующая песня очень добрая, называется «Время платить». Спасибо, помнят. Типа Найтвиша, Ванесса.
Сегодня мы решили запилить кавер на одну из песен Evanescence. Thank you.
Yeah.
Следующая песня под названием «Маска тщеславия». Викликаю на сцену наступний гурт. Його ви дуже і дуже добре знаєте, я у цьому впевнений.
Зустрічаємо сонце Чорнозему. Продовжуємо аплодувати, доки артисти з'являються на сцені. Я сам.